Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про помилки. Як часто ви робите помилки в українській мові? Я, наприклад, роблю їх дуже часто. Попри те, що я, крім того, що філолог польської мови, я ще філолог української мови. До мене були суміжні дві спеціалізації. Але в зв'язку з тим, що з польською я працюю в рази частіше, зокрема з граматикою, так, постійно когось виправляю і так далі, все це, звичайно, накопичується і має свій вплив. Про те, що в житті я постійно розмовляю саме українською, я живу в Україні, так, і з дитинства розмовляю саме українською мовою, але в будь-якому разі помилки я роблю так чи інакше. Особливо це стосується різноманітних наголосів, десь я можу неправильно поставити закінчення. Дуже люблю регіоналізми, неологізми, сленг люблю. Це, звичайно, не стосується помилок, але часто сприймається оманливо насправді, як якісь помилки. Тобто, що людина не розмовляє літературно правильною мовою. Але про це забудьте. Літературно правильна мова – це в книжках ми маємо. В житті ми говоримо, використовуючи саме ці речі. Але сьогодні, власне, не про це. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що і поляки в своїй польській роблять помилки. І це нормально, абсолютно нормально. І ми поговоримо про 10 таких типових помилок, які роблять вони. Часом їх робимо теж дуже часто і ми. І щоб цього позбутися, якраз будемо сьогодні вчитися. А часом ми не робимо інтуїтивно, а вони роблять. Загалом має бути цікаво, корисно і трішки смішно. Одною з найулюбленіших польських фраз, яких не існує, і яка є типовою помилкою для поляків, це є фраза «в каждом бонч разі». Ймовірно, ви її чули від поляків. Можливо, десь не чули, в якомусь регіоні її не використовують, але дуже часто поляки саме її якраз і використовують. А не можна. Чому не можна? Тому що це поєднання непоєднюваного, так? Ця фраза складена з двох. В каждом разі це в будь-якому випадку, так? В каждом разі. Що станеться в будь-якому випадку? І бонч це бонч. Буде, що буде. Тобто значення цих фраз різне. І поєднювати їх в одну фразу неправильно. Це вважається однією з таких типових помилок для поляків. Тому її не повторюйте. Не завчайте за ними цієї фрази, тому що її по суті не існує. І це таке не те, що масло масляне, а протилежне-протилежне. Не треба. Часто поляки неправильно говорять дати. Наприклад, кажуть 12 квєчень. Для нас це інтуїтивно вже неправильно. Ми так інтуїтивно, власне, не скажемо, скоріш за все, тому що 12 квітень. Ну куди воно? Тому, але часто чую від українців, так, які вивчають польську, від своїх студентів, зокрема, що ну поляки так кажуть. Значить, десь такий варіант існує. Я ж чули, але це не означає, що це правильно. Правильно ми будемо казати 12 квітня. Теж не до кінця так, як в українській мові, але вже більш інтуїтивно буде для нас зрозумілим. Зараз поясню, як це найкраще запам'ятати. По дорозі загубилося слово день. День. 12 день квітня. День десь там по дорозі, історично, так, воно зникло. І лишилося тільки 12 квітня. Але посередині мало бути слово «день». Тому запам'ятайте собі, що є така фраза, поляки кажуть не 12 квітня, а 12 день квітня. Просто не кажуть слова «день». Але 12 квєчень чи 12 квєчень, так не кажемо. Якщо ми вже біля дат, то також вони неправильно часто вимовляють роки. І я дуже на цьому наголошую студентам, тому що, власне, цю фразу я найчастіше, напевно, чула від поляків в рамках якихось помилок. Двутисячний, двадцятий рік. Воно звучить ніби і окей для нас, для нашого вушка, але насправді неправильно. Чому? Тому що це так само, як українською сказати «двухтисячний, двадцятий рік». Щось не сходиться. Так само польською це не сходиться, тому що двутисячний, тритисячний і так далі, це є двохтисячний, але саме ось оцей рік, 2000, так? Тобто вже коли ми додаємо інші якісь цифри, 2001, 2, 24 і так далі, то в такому разі ми вже трішечки по-іншому це будемо говорити. А двотисячний – це, власне, оцей рік, який починає століття, так? 21 століття. Тобто 2000 рік, саме 2000. Якщо ми вже додаємо до нього якусь цифру, то ми кажемо 2000, бо пам'ятаємо, 1000 польською мовою це є він по-польську, не вона. У нас 1000 вона, ми кажемо 2000, а поляки кажуть 2000, тобто 2000 то хлопчик, не дівчинка. 2000 перший, наприклад, рік. Чи 2000 двадцятий рік. 2021 рік. Запам'ятовуємо, не двотисячний, тільки двохтисячний. Саме оцей один єдиний рік буде двотисячний. Все решта 2000, 2001, 2, 3, 4, 5, 10 і так далі.
Наступна помилка я дуже часто чую від своїх студентів-школярів, тобто від підлітків, так, що десь вони в школі почули, що вчитель сказав правильно казати з дуже малої літери. Тобто, ну що ж ми пишемо з великої, що з маленької літери, так? З дуже малої літери. Польською ми так не кажемо. Це, власне, калька з російської, скоріше. Тобто, польською ми так не говоримо. По-перше, кажемо з великої, виключно, з дуже літери, напевно, ні, тільки великої. Але тут теж саме формулювання цього речення, цієї фрази, не до кінця правильне. Тому що потрібно казати «од великої малої літери». «Од» великої малої літери, тобто з великої малої літери «од» великої малої літери пишемо то слівко, або «велько» малу літеру, тобто ким чим. «Велько» малу літеру. Наприклад, всі народовості в язику польському пишемо «велько» малу літеру, або «од» великої малої літери. «Приятелем». Тут мої студенти теж дуже часто так кажуть і дуже часто помиляються в цьому слові, тому що ну, воно звучить органічно, ну, нормально воно для нас звучить і для поляків насправді теж. Тобто, коли ми кажемо, наприклад, слово «приятель», так? І кому в множині маємо «приятеле», кому друзям, так? «Приятелем». Ну, «приятель», додаємо «ом» «приятелем». Але насправді це слово виняток, зокрема в множині при відмінюванні, воно складне, його треба просто завчити на пам'ять. Це так званий неправильний іменник, тобто який відмінюється трішки нестандартно, його просто треба вивчити. І правильно буде казати не «приятелем», а «приятелом». Так, на жаль. Ну, наразі це правильно. Я думаю, що з часом воно десь там поміняється, тому що мова міняється, так, в житті вона міняється, поляки так часто говорять, але ну, якось воно вноситься в якісь зміни, в якісь ранги і так далі. І десь з'явиться ще й варіант «приятелем» колись, чи ми до нього доживемо, чи ні, то вже інше питання. Але наразі правильно казати «приятелем». За винятком чогось. Для нас це теж звучить окей, тому що за винятком чогось. Так, там, люблю щось за винятком чогось. Для поляків це теж окей звучить, але насправді це неправильно, тому що з винятком чогось, за винятком чогось, польською з винятком чогось. Не за винятком, а з винятком. Схожа ситуація з фразою «одношнє чого». «Одношнє тего і тего стосовно», так? «Стосовно чого». Для нас це теж звучить окей. Одношнє чого, стосовно чого. Але польською правильно «одношнє до чогось». Так, «одношнє до тої ситуації», стосовно цієї ситуації. Не «одношнє тої ситуації», хотіла б порозмовляти, а «одношнє до тої ситуації». І тут потрібно з тим змиритися і просто запам'ятати. І поправляти поляків час від часу. «В дню дзісєйшим». Загалом ця фраза перекладається як «на сьогоднішній день». Але польською це звучить дуже пафосно, так дуже офіційно, такий канцеляризм. Так люблять поговорити якісь політики, починати свою промову, так люблять якісь професори щось там десь сказати або ще щось. Це застаріла фраза і насправді краще просто сказати «дішай». Вони так намагаються підкреслити урочистість події, так? Не скажу, що це геть неправильна фраза, але вважається вона такою, скажімо, застарілою, надто офіційною, вкрай рідко доречною. Скоріше, в більшості випадків, абсолютно недоречною. Тому, якщо ви десь щось таке чуєте, краще так не кажіть. Якщо ви не якийсь політик, а навіть якщо так, то просто кажіть «дішай». Є ще варіант «діш», і часто чую питання, яка різниця між «діш» і «дішай». Її немає. Це просто скорочена форма, тобто «дішай» це більш так офіційно, а «діш» більш таке розмовне. Але обидва варіанти абсолютно правильні, літературно правильні, і якоїсь різниці, коли що використовувати, нема. Але якщо то якась промова перед якимось такими великими людьми, чи просто промова перед людьми, то краще казати «дішай», ніж «діш». Люблять поляки додавати до слова «півтора» закінчення «ей». «Півторай кіло». «Півторай кіло». Або «ай», або «ей», частіше «ей». Півтори кіло. Це неправильно. Ви часто почуєте це десь на ринку в Польщі або ще десь. Ми так не говоримо. Півтора кіло. Півтора кілограма. Півтора кіло. Не півторай. Не повторюйте за нами тої помилки. Ні. Масово чую від студентів. От прям масово. Я навіть відео коротеньке знімала на цю тему. І для багатьох це був сюрприз. Бо поляки так говорять. І під відео прям є коментарі. Ну але ж вони так говорять. Ну але це ж не означає, що вони говорять правильно. Півтора кіло. В різних тих списках, в яких помиляються найчастіше поляки, тобто в тих типових помилках, є фраза, наприклад, «тą rzecz». Так, «tą дівчинę», «tą rzecz», тобто «цю дівчину», «цю річ», «tą дівчинę», «tą rzecz». І насправді правильніше буде сказати
«тя рєч», «тя дівчине». Тобто, слово «та», воно відмінюється як іменник в даному випадку. Тобто, ми будемо додавати до нього закінчення такі самі, як до іменника. Ви кажете «дівчину», в кінці «н» особи в бірніку, кого що, так? «Дівчине», «с» хвостиком. І так само польською ми додаємо слово «та» з тим самим закінченням. «Тя дівчине», «тя рєч». Ну, з «рєч» трішки складніше, тому що воно відмінюється за типом чоловічого іменника, тобто «рєч» не має закінчення «а». «Там каве», «там котке» і так далі. Тобто будемо додавати те саме закінчення щодо іменника. І це є правильно, літературно правильно. Але якщо ви пишете якийсь тест чи якогось там офіційного листа, то пишемо тільки так. Якщо ви розмовляєте, то ви можете сказати «том жеч», «том дівчине», «том каве», «том котке», тобто додавати закінчення до «та» як в прикметнику, а не як в іменнику. Тобто, наприклад, «ладну дівчине», «том дівчине» і так далі. Тобто за аналогією до прикметника. Я б не сказала, що це така прям помилка-помилка. Так? Це є розмовна польська. І офіційно це вже є в розмовній польській мові дозволено, але саме в розмовній. Тобто ми ділимо мову на літературно правильну і розмовну. Розмовну – це так, як можна говорити. Це з усіма цими регіоналізмами, сленгом і так далі. Це нашу мову урізноманітнює, на мою думку, так? І це абсолютно не помилка. А вже коли ви пишете якогось офіційного листа, то ви там не будете використовувати слова по типу «класно», «супер», «мега» і так далі. Ви будете писати більш штивно і офіційно. Те саме стосується різноманітних тестів. Якщо ви здаєте щось там на якийсь рівень, то, будь ласка, запам'ятайте літературно правильну форму. Не обов'язково тоді ту розмовну запам'ятовувати. Запам'ятайте краще, що це є помилка, щоб не плутатися. Але що правильно буде те саме закінчення в іменнику, те саме в займеннику в даному випадку. Тобто «тем дівчине», «тем жеч», «тем каве» і так далі. Але в розмовні це дозволено. Тобто не виправляйте поляків, коли вони так кажуть. Всі ми з вами люди, всі ми робимо помилки. Не бійтеся помилок, не бійтеся помилок в своїй польській. Навіть якщо вони не входять в той список 10 найпопулярніших, які роблять поляки. Навіть якщо поляки так не говорять, а ви десь допускаєте помилку. Не бійтеся через це не розмовляти. Не мовчіть через це. Це нормально. Згадайте, скільки помилок ви робите в українській мові. Людина не має тумблера в голові, щоб перемкнутися, так? Щоб от ідеально говорити. А навіть Google постійно помиляється і робить просто масову купу помилок. Перекладач, він ніколи не спрацює ідеально і просто такі дурниці виговорює, що навіть від студентів я такого не чую на початківцях. Тому все нормально. Не бійтеся, говоріть, ніхто вас не з'їсть і не покусає за ту помилку, хіба ви себе згризете. Не гризіть себе, все нормально. Говоріть, так ви значно швидше заговорите і опануєте польську. А якщо хочете зробити це ще швидше, то приходьте до мене на курс. З радістю з вами попрацюю. До зустрічі в наступних відео.